Вітаю вас в ефірі програма «Діалоги». Сьогодні будемо спілкуватися із паном Романом Зожирком. Це віце-президент Федерації GSF та голова осередку Федерації стронгменів України. Доброго дня. Доброго дня, Каріночко. Ми сьогодні будемо спілкуватися на цікаву тему, якої вже всі дочекалися нарешті в час карантину. Хочеться, знаєте, як це кажуть, хліба та видовищ. А це буде саме таке дійство, шоу «Богатир року». Правильно я розумію? Так. «Богатир року» або «Найсильніша людина України» – це найочікуваніший спортивний захід серед богатирів нашої держави, серед найпотужніших стронгменів, тому що вони цілий рік змагаються для того, щоб вийти у фінал і довести, в першу чергу, самому собі, хто найсильніший і найкращий. Найцікавіше те, що це буде відбуватися у нас, на Закарпатті, у місті Хуст. Коли це буде і трошки так, про організацію? Знову радий вітати всіх в рідному Закарпатті, а саме в місті Хуст, на оновленому стадіоні Карпати. Це 26 вересня о 12 годині. Стадіон Карпати оновлений, вхід вільний, тож щиро запрошуємо всіх подивитися на титанічну звитягу наших ломусів. Трошечки про учасників. Хто бере участь цього року? Важкими звитягами богатирі цілий рік доводили, що вони гідні цього заходу, гідні взяти участь в «Богатирі року». Це пройдено багато кубків, багато етапів кубків, чемпіонатів. І залишилися 8 найкращих із вищої ліги, 8 найкращих з першої ліги. І ці богатирі будуть знову-таки здобувати звання найсильнішої людини України. Серед найяскравіших силачів в нас, як завжди, лідерує Олексій Новіков, який вже вп'яте повинен захищати свій титул. Він є володаром, вже чотирьохразовим володаром титула «Найсильніша людина України». Ого. Олексій Новіков також є володаром титулу «Найсильніша людина світу». І звідки родом? Він наш українець, мешкає, проживає в Києві, в місті Київ. Молодий, перспективний атлет, який себе зараз проявляє на потужному високому рівні в масштабі всього світу. І от вже наступає на п'яте потужним стронгменом, таким як Гафтер Бронсон. І я впевнений, що Олекса таки здобуде титул не тільки найсильнішого серед юніорів, а й найсильнішого в абсолютній категорії. Чи приймають участь закарпатці? Так, звичайно, у нас є богатирі, які теж увійшли до цього списку найсильніших і теж будуть виборювати звання найсильнішого. Отже, продовжуючи тему першої трійки, за перше, друге місця буде потужний двобій між Олексієм Новіковим, а також між Павлом Кордіякою. Це атлет зі Львова, який набрав колосальних обертів і прямо зараз кинув виклик особисто Олексію. І це буде не просто боротьба, це буде битва за першість. Тут вже будуть емоції, будуть такі особисті, скажімо, рахунки, то буде дуже-дуже цікаво. Тим паче, що, мені здається, третє-четверте місце все ж таки будуть здобувати Олександр Кочергін з міста Чернівці, а також Богдан Ксенчук, який зараз в шаленій просто формі і досить таки має величезні шанси поборотися з Кочергіном за третє місце. Хоча Кочергін все ж таки може себе проявити, можливо, в якості срібного призера чемпіонату. В будь-якому випадку видовище повинно бути мега потужним, мега яскравим, тому що це величезні велетні вагою набагато більше, ніж 110 кілограмів плюс. Тож прийдіть обов'язково. Федерація стронгмена України приклала багато зусиль, щоб цей захід був як мога видовищнішим. І завдяки співпраці з Валерієм Лунченком ми вже втретє можемо саме в нашому рідному Закарпатті вітати стронгменів світового рівня. Тому що серед чемпіонів і богатирів, які будуть брати участь в найсильнішій лінії України, не тільки Олексій Новіков, відомий стронгмен, це так само Олександр Кочергін здобував титул чемпіона світу в 110-й категорії. До речі, в нас же в Хусті у 2018 році.
Дивіться, ви назвали таких фаворитів, на кого найбільше такі надії, хто стане срібним призером, золотим. А як взагалі налаштуватися всім учасникам, якщо бачать такого лідера, бачать свого основного конкурента? Як налаштовуватися взагалі на такі змагання? В першу чергу, це підготовка психоемоційна, тому що вся боротьба, в першу чергу, проходить всередині кожного атлета. Це боротьба самого з собою. Звичайно, кинути виклик потрібно бути досить впевненим в собі і потрібно мати на це необхідні аргументи. Не тільки в силових показниках, а в психоемоційних показниках так само, тому що це лідерство в змаганнях, воно іноді досить таке специфічно, бо бувають форс-мажори, бувають травми, і буквально доля секунди іноді вирішує дуже-дуже багато чого. То шанс стати першими, кращими мають всі атлети. Тим паче, якщо вони на такому рівні, то може бути все, що завгодно. Самі ці змагання будуть проходити аж 6 годин. Розкажіть про етапи, які треба буде подолати учасникам. Так, ми плануємо почати в суботу 26 вересня о 12 годині. І буде декілька підготовчих, декілька етапів цього турніру. Перша вправа – це буде вправа трак-пул, це тяга вантажівки. На атлета одягають упряжку і голова фури вагою 8,5 тонн. На дистанції 20 метрів атлет повинен якомога швидше протягнути цей вантаж. Потім будуть не менш цікавіше яскраві естафети, де будуть задіяні такі снаряди сабменівські, як колода або логліфт, або коромисло, і ще багато таких цікавих, важких за 300 кілограм снарядів, які атлети повинні будуть пересувати, переносити і на швидкість, і на дистанцію, і на час. Тож це буде видовищно. Ось ця вправа із вантажівкою, мені здається, це найфеєричніша взагалі вправа, тому що люди розділяються, думки людей розділяються. Хтось вірить, що людина може мати таку силу, щоб потягнути цю вантажівку, а хтось завжди думає, що тут щось підлаштовано і що це шоу. В будь-якому випадку гра з такими вагами – це небезпечне шоу, як би там не було. Звичайно, є іноді питання виникають в глядачів, що що ж там за така чарівна кнопочка, на яку натискають, і вантажівка, можливо, сама їде. Можуть переконатися, бусту спробувати її потримати, поштовхати, потягнути. Кожен має можливість підійти до фури і спробувати це зробити. Навіть в нас на майданчику під час підготовки, якщо будуть бажаючі, ми надамо можливість, якщо у нас буде дозволяти час, спробувати насправді зрушити ту вантажівку. Це не завжди навіть вдається таким потужним богатирам, як наші спортсмени. Тобто може бути навіть таке, що людина не зможе. Буває таке, що чи взуття дає осічку, чи, можливо, погодні умови, тому що це ж в першу чергу потрібно розуміти, що природні явища іноді беруть своє. Або занадто велика спека, або занадто велика вологість, дощові опади вносять іноді корективи в будь-яку вправу. Постійно вже з року в рік схожі змагання проводяться в нас на Закарпатті, і у нас є постійні гості. Це Василь Вірастюк, так? Так, звичайно, це легендарний Василь Вірастюк, який неодноразово здобував титул найсильнішої людини світу. Це харизматичний Сергій Конюшок, який є президентом федерації, та також буде судити на майданчику. Це, звичайно, Олександр Головинський, наш коментатор, легендарний коментатор, який коментує отакі найяскравіші мегаспортивні події і у світі футболу, і у світі стронгмену. Золотий голос, оперний співак, чудовий тенор – це Юрій Лук'яненко, який буде відкривати наш захід і співати гімн України. Буде багато зіркових спортсменів, тож
як завжди, наше рідне Закарпаття гостинно прийматиме наших зіркових гостей. Також ще раз наголошую, що вхід вільний за активної підтримки і дружби Федерації із нашим земляком Валерієм Лунченко. Як завжди, щира подяка цій людині, тому що втретє, я наголошую, ми вже традиційно проводимо от такі яскраві баталії якраз на Закарпатті і безпосередньо в місті Хуст. Ось кажете, вже втретє проводите. Як бачите реакцію глядачів? Чи закарпатцям до вподоби такі видовища? О, так. Це дійство має свого глядача. Єдине, що досить важко було вмістити попередні роки таку кількість бажаючих подивитися на це видовище, тому що це дійсно видовище. Це неймовірна звитяга, боротьба, адреналін, емоції, зашкварні просто. І тому ми вирішили в цьому році, попередні роки ми проводили в центрі міста Хуст, але, як виявилося, дуже важко було вмістити всіх глядачів бажаючих, тому що трибуни були розбірні і трішечки невеличкий дискомфорт в плані тісніва виникав у глядачів. Тож зараз ми проводимо на чудовому оновленому стадіоні в місті Хуст, і ми думаємо, що максимальна кількість глядачів зможе переконатися про те, що наші українські атлети найсильніші і найпотужніші. Як відбирали учасників? Учасники готувалися до цього чемпіонату багато-багато місяців. Це відбіркові етапи, це чемпіонати України різного рівня, це етапи кубків. І відповідно до рейтингу, хто увійшов у вісімку найсильніших, набравши відповідну кількість балів і здобувши в рейтингу відповідно своє місце, вони увійшли в рамки цього чемпіонату для того, щоб мати можливість довести, хто з них найсильніший, найкращий. Паралельно в нас буде відбуватись чемпіонат першої ліги, тобто вісім атлетів найвищої ліги і вісім атлетів першої ліги теж будуть боротися на рівних умовах з атлетами найважчими, теж за можливість довести вже у своїй лізі, хто з них найкращий. Тому що ті атлети, які теж здобули максимальну кількість балів вже за восьмим місцем, наступні вісім атлетів, вони входять до верхівки першої ліги. Так. І це все буде відбуватися синхронно, паралельно, крок за кроком, 26 вересня на стадіоні «Карпат» в місті Хуст. Не можу вас не запитати, ось зараз епідемія, коронавірус, і особливо, чи якось це відзначилося на житті стронгменів? Чи, можливо, в них стало більше часу на тренування, чи важко, можливо, без проведення різного роду таких конкурсів, чи взагалі за кордоном їх проводять в Україні? Як взагалі життя змінилося? Так, звичайно, це неабиякі корективи внесло не тільки в життя стронгменів, а в принципі в життя всієї планети. Попередні роки, 2018-2019 рік, так само за сприяння Валерія Лунченка, ми проводили чемпіонати світу у 110-й категорії. І в 2020 році теж планувався провестись чемпіонат світу. Але, на жаль, логістика спортсменів дуже сильно ускладнена. І багато країн із-за цієї маленької бацили не змогли відповідно підготувати атлетів, відповідно перемістити їх в нашу країну, то було б несправедливо буквально не прийняти всіх бажаючих атлетів з різних країн, які подавали заявки. І саме тому ми вирішили, що в цьому році, позаяк це багатир року, найочікуваніша подія серед атлетів, то ми, знову ж таки, це найцікавіше, найяскравіше видовище вітатимемо в нашому рідному Закарпатті. Тож корективи, звичайно, що неабиякі, багато на турнірів перекладалося, відкладалося, деякі взагалі відмінилися. Але що би там не було, атлети весь час готувалися і мали завжди надію, що в будь-якому випадку до кінця, до найсильнішого, найочікуванішого людини, найсильнішого України турніра, вони все ж таки дотренуються і дійдуть. Атлет, важкоатлет, який виграє ось так ці змагання, що на нього чекає?
Ну, звичайно, це грошовий приз, звичайно, що це титул. Ну, а найвелика регалія, за якою вони всі змагаються, це можливість представляти нашу державу за межами нашої країни на світовому струнумені. От в Америці Арнольд Шварценеггер щорічно проводить такі богатирські ігри, Арнольд Класік, так називається, і там проходять баталії в різних видах силового спорту, це і пауерліфтинг, і бодібілдинг, і стронгмен так само. Тож це один з найпрестижніших чемпіонатів світового масштабу, і Арнольд Класік – це якраз і є мета наших стронгменів. Для того потрібно пройти от і здобути титул найсильнішого у нас на богатирі року. Сподіваємося, що дійсно ці змагання будуть видовищними, дійсно пройдуть гладко і будемо тримати кулички, якщо чесно, за Закарпаття все ж таки. Так, закарпатець в нас, знову ж таки, традиційно. Денис Бережник буде представляти Закарпаття в цих баталях і має зараз досить такі серйозні шанси увійти призери. Будемо надіятися, що так і буде. Дякую вам гарно за те, що нам все розповіли і завітали до нас у гості. Наостанок, що побажаєте нашим глядачам? Ну що ж, незважаючи ні на які коронавіруси, будьте здоровими, будьте сильними. Федерація стронгмена України щиро вам бажає. Ще раз дякуємо Валерію Лунченку за те, що приймає наших атлетів, допомагає і підтримує. Всього найкращого – звитяги, сили і здоров'я. І до зустрічі, звичайно. І до зустрічі 26 вересня в місті Хус на стадіоні Карпати о 12-й годині. Дякую вам дуже гарно за цю розмову. Я нагадаю, вже постійний наш гість був сьогодні Роман Зажирко, віце-президент Федерації GSF та голова осередку Федерації стронгменів України. Я ж з вами прощаюсь до наступної програми. Бережіть себе і нехай все буде добре.